Фаберлику имamo новое чистило за купальницу. Такой взгляда эмбалажа. Штивілка 3 ніч 2 двоїна. І данес бом перевірила, како то чистило почисти корито. І сідай так, що мамо мазано. Пошприцamo з тим чистилом, а пише 2-3 минути, і потім легко з щіткою відстранимо. Сюди будемо почекали. 3 минути я міняла. І сюди поглядимо. Так. Сюди маємо згодиться і беремо чистити. Нічого не смердить то чистило. Так що приємно нема. Ага, ще велика пена прийде. Вероятно, сам привык до... Изгледа как новый. Они легко.